Добрий день, це канал «Я і мої кози», звати мене Люба. Сьогодні ми на кухні будемо варити борщ з квасцю чи щавлю, хто як знає, і покажу, як я запікаю по-своєму кашу гречану. Я запікаю чи вару, чи як там хто знає, по-інакшому, не знаю, чи так хто ще запікає, чи ні, але мене так люблять, мене так вчила моя баба-мама. Я так теж роблю. Мені так подобається. Пробувала я по інакшому способі, без соди, але мені та каша так не подобається. Каша гречана в мене звичайна, ціла, зерно, таке що жарене, я її помила. Стоїть вона, чекає свого часу. Укріп же в мене кипить на кашу. Зараз я візьму укріп. Беру я в укріп ось стільки соди, гашу в укропі. Каша тоді виходить руда і смачна. І неповну ложку солі. Розмішую. От. І висипаю тоді кашу. Змішую, накриваю кришкою і ставлю на грубку. Таким чином вона зараз провариться. Буду її помішувати. Тоді, як звариться, покажу, яка вона в мене вийшла. Вона має тоді гарний рудий колір, прекрасний смак. До неї я зі жару смачні шкварки зісала. Ну і буде до каші у нас з квасцем борщ. І ще одно. Не пишіть мені кожен раз. Це не негатив, а просто я кажу, щоб я була без хустки. Не буду я на кухні без хустки через те, що всі мають бути в головному уборі. Де ви бачили в ресторані, чи де б то не готували коло столу, без хустки. Я без хустки не буду на кухні. Десь так, чи я там кози пасу, чи так просто відео знімаю, що мене буде видно, я можу бути без хустки. Тут не буду. От, бо кажуть, що так мені краще. Може, і мені краще, я не спору, я не знаю, людям збоку видніше, але на кухні я без хустки не буду. Ото таке діло. Це просто я кажу, бо люди не то, що зі злості пишуть, а що тобі там краще, зніми хустку, так буде краще тебе видно, ну, як сказати, ні, без хустки я в кухні не буваю, я весь час в хусті в кухні. Ото таке діло. Так що, зараз будемо варити борщ, в мене вже картопля вариться, я накришила картоплю з мушками, зараз дістану я щавель чи квасець з холодильника, в нас кажуть квасець, з морозилки. І будемо варити хвилиночку. Так. У мене картопля майже готова. От тепер ми дамо сіль. У мене є повна столова ложка солі на ту каструлю. Тоді даю тушонку, ту, що я робила, курочу. Бо я без м'яса не варю, або козлятина, або куратина, або кролятина. Ну, кролів я не люблю в супові варених, мені не подобається. От, то я в суп не даю. Тут в мене зеленина і цибуля накришена кусочками, така звичайна, біла. Листочки лаврові.
2, 3, 4. 12 губок перцю. І щавель чи класець, хто як знає. У мене лоточкові заморожені. Назад лоток зложити. Зараз те все провариться. І тоді я сюди, зараз м'ясо порозтоплюється з холодцю, по всьому розійдеться. І сюди я тоді додам ще варені яйця. Ну, зараз я покажу. Поки місь поставлю, хай це проварюється, тоді будемо бачити далі. Ось такий мені вийшов борщ. То м'ясо, то яйця порізала. Но яйця ріжуться не дрібними кусочками, а великими. То миска з зеленини, то не гразна. Отакий в мене виходить літній ароматний борщ. Така смакота. Зараз він ще 2 минутки покипить. Ай-яй-яй, пече. Зверху не пече, зараз пече. Покипить, і тоді он сало жариться, і будемо смакувати. А тепер будемо смакувати. Вийшов борщ. Зараз я крию. Така в мене вийшла каша гречана. Зі шкварочками. О, а сметану бідушку не взяла. Де вона? Ой. Сметаночка. Ой-ой-ой. Отут кришка застигла. Ложка гаряча, файно відстане сметана. Така в нас вийшла кашка зі шкварочками, така смачна. Ну, хто не любить зі шкварочками, можна їсти її з молоком, оцю кашу. Можна її їсти зі сметаною, хто як любить. Я чекаю, щоб мені борщеві сметана розтопилася. І буде така у нас смакота. Простигне. Аж кашки шкварочку. Смакота, смакотіще. Можна зажарку робити до борщу. Брати те саме от м'ясо з тушонки, прожарити з цибулькою,
там додати то зеленину, класець можна пережарити, чи щавель, як там хто знає, в нас класець. І тоді в борщ викинути. Но я люблю борщ з квастю не зажарений. Я не люблю зажарувати борщ з квастю. Мені більше подобається, ну, начіплялося м'ясо. Більше подобається, коли воно все варене, а не жарене. Оце таке діло. Так що, отакий в мене вийшов борщ. Зараз я покажу ще раз. Така смакота. І така каша. От така. Вона має рудий колір, вона не біліє. І вона мені багато смачніша. Так що, таке то діло. Кому сподобався мій борщ? І як я роблю кашу, ставимо лайк. Пишемо коментар, задаємо питання. Всі я, ті, що пишете коментарі, що приготувати, я все приготую, але не все разом. Все разом я не встигаю. Котрого дня я скажу, що я буду готувати на Новий рік і що я буду готувати на Різдво. Як кутю бити, я покажу. Наверно, що я буду або завтра, або післязавтра її бити, покажу. Ще точно не знаю, котрого дня. От, так що, такі-то байки, такі-то анекдоти. Всім смачного, хто буде готував. Всім всього самого найкращого, всього прекрасного і всім удачі. А я буду смакувати, а вам до зустрічі. Па-па-па-па.